Жіноча сотня боролась, бореться і буде боротись до перемоги. Дуже турбує, в першу чергу, зараз в нас пасивність наша. Пусто, знаєте, не пусто в нас, а пусто в людських серцях. Ми би хотіли, якщо чують нас і бачать люди, донести, війна продовжується. Гинуть наші найкращі хлопці. Нам їх треба спасати і нам треба допомагати. Не знаю, до кого звертатися, в першу чергу звертаємося до жінок. Якщо ви хочете бачити своїх синів, чоловіків, батьків живими, допомагайте нам. Ми руки не опускаємо і пускати їх не будемо, але нам треба ваша допомога. В першу чергу, якщо є така можливість, дуже важливо не тільки продуктами допомагати, а дуже важливо ваша участь, щоб хлопці відчували, наскільки вони для нас дорогі, і що ми для них стоїмо тилом, і тилом надійним. В першу чергу я хочу дуже попросити, якщо є така можливість, якщо ви можете знайти для фронту необхідні і речі, футболки, для хлопчиків шкарпетки необхідні. Якщо маєте можливість, це все повинно бути натуральне. Продукти теж дуже важливі. Ви знаєте, що ми робимо сухпайки. Сухпайки – це такий продукт, який дуже необхідний на фронті. Алло! Да-да, Віталій, я на місці в себе, жду. Ага. Зараз хлопчина з Азгарії прийде, він теж просив наші сухпайки. Ти не втомлюєшся займатися волонтерством? Є такі люди, які... так. Тільки інше питання, що в нас стимулює, такі, що нас потім вертає в колію. Зв'язок з передовою. Що розказують? Ну, хто що? Кому що на душі лежить? Кому просто поговорити? Кому хто може сказати, ти чуєш, як нас тут цикади ввечері? Чи ти цикади прямо як вдома? Якісь такі речі, такі, буквально декілька слів, і, ну, такі дуже, дуже багато можуть означати. Хтось каже, вилазить з окопів, виліз, щоб поговорити по телефону. Розумієш, що тут тяжко вроді велиш. Дуже велика необхідність, в першу чергу на фронті є в аптечках. Це засоби, які першої медичної допомоги, які рятують життя. І так дуже часто в нас було, що хлопці зверталися, в них не було чим навіть зупинити кров, елементарного немає, навіть немає джутів. Ми почали розробили разом з базовим медичним коледжем нашим, розробили таку невеличку індивідуальну аптечку, де би було саме найнеобхідніше для того, щоб перев'язати пораненого і, ну, на перших хвилинах хоча б надати елементарну допомогу. Якщо хто може, ми потребуємо завжди лопарамід, активоване вугілля, кетанов. Далі нам необхідність є в цитрамон, джгути, турнікети ми купуємо безпосередньо з заводу виробника і по, ну, найнижчій ціні. То якщо хтось може допомогти коштами, ми будемо дуже вдячні. Так само ми купуємо кровоспинну пов'язку Аквагелія, наше українське виробництво. Так само там ми купуємо від виробника і по найдешевшій ціні, але нам потрібні кошти на те, щоб її купити. І на Албуфін це протишоковий препарат, який теж обов'язково необхідний в аптечці. Перев'язувальні пакети. І використовуємо ще в нашій аптечці протипікову пов'язку, але ми замовляємо її в Польщі. Це теж дуже такий хороший препарат, який, чим він дуже хороший, бо він зберігає шкіру. Тобто він накладається на місця опіків і шкіра залишається цілою, і не треба робити потім пересадки шкіри. Наразі це спасає дійсно життя. І хлопчики дуже дякують і кажуть, що наші аптечки одні з найкращих. Допомагаємо всім підрозділам, всім батальйонам. Для нас немає чужих і своїх. Всі українські чоловіки, які воюють, це наші брати. Брати, в першу чергу брати. І ми відносимося до них з величезною любов'ю. Вони потребують цієї любові, і я хочу, щоб ви розуміли. Вони нас будуть захищати тільки в тому випадку, коли ми будемо їм віддавати цю любов. Вони будуть знати, чого вони туди йдуть. Не просто за уряди, за державу, а за нас з вами, за ваших дітей, за наших дітей. Футболки, носки, нічого він такого не говорив? Ні, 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 тут є. Є, так? Да? Так, да, вже він передав. Чи
такий момент, напевно, є, що в нас якось, ну, можливо, ми трошечки такі самі є, да? Що ми починаємо піднімати і щось робити не тільки для себе, так? Коли якась же криза геть, от у нас був розстріл на Інститутській, і тоді ми реально, ми все кидали, і ми йшли щось робити для когось, а не тільки для себе. Зараз, коли були там бойові такі дії гарячіші на Сході, так само, були, якийсь був більший підйом. Зараз нібито, ну там один-два, але ж, ну, навіть один. Це є людина, яка поклала життя за нас. І це не означає, що там нема війни, якщо б тільки один загинув. І навіть якщо б ніхто не загинув в день, то все одно хлопці там є. І їх треба, щоб вони були діти, щоб вони були накормлені, щоб вони були захищені. Ми вже збиваємося навіть з рахунків, скільки ми чого передавали. Нам навіть самим не віриться, що таку величезну можна було кількість зібрати, передати. І це ми з допомогою, хочу дуже подякувати багатьом людям, які нам допомагають. Я всіх перечислити не можу, але я вам хочу сказати, що це звичайні люди. Звичайні люди, і вони останні віддають. Тільки, щоб допомогти хлопцям. Більшість з них навіть не хочуть називати себе. Просто думаю, що вони почують зараз мене і будуть знати, що я, в першу чергу, я їм дякую. Бо це те, що вони роблять разом з нами, це дуже величезна допомога. Ця війна дійде до кожного. До кожної родини, до кожної сім'ї. Це страшно. Ми не хочемо цього, але, на жаль, війна продовжується. У мене зараз наразі таке враження, що війна стосується тільки волонтерів, і бійців. І особливо хочеться подякувати тим людям, яких не просиш. А вони самі. А вони пропонують. Да. Оце і дуже велика допомога. І таке буває. От недавно в мене таке було, що я просто позвонила до людини. Була така, ну, дуже якби така потреба вартісна. От, і ми шукали якомога, щоб це дешевше нам обійшлося. От я просто позвонила до людини за консультацією, тому що вона якби фахівець в тому. От. Я кажу, що така ситуація, чи ви не підкажете, де це можна якби дешевше, щоб це обійшлося. То мені сказали, да, Сашка, люди, я тут скажіть, що вам треба і скільки ми самі зробимо. Я кажу, вам чимось, яким чином ми можемо до чого долучитися. Добре. Ви тільки скажіть, скільки і на коли вам треба. Добре, Саша, до. Тобто навіть такі бувають речі, і особливо це цінується, що так, давайте складемо той, зараз може, то сам пропонує. Ксени, не чекає, що до нього прийдуть і будуть просити. Там одна таблетка на літру води, і через півгодини ту воду вже можна пити. Це можеш так і сказати, що це на Кримське, на 24-ту бригаду на Кримське. Якби люди відчували, коли телефонують до нас хлопчики і кажуть, треба те. І ми просимо допомоги в людей, що допоможіть нам знайти там чи резинові чоботи, чи дощовики, чи, наприклад, навіть ті самі цигарки, чи, наприклад, каву. То часто, найчастіше так буває, ми звертаємося, хтось каже, у мене немає коштів, а я не можу, а в мене немає часу. Ви знаєте, ми такого собі дозволити не можемо. Навіть якщо в нас щось не виходить, ми все одно це знаходимо, бо для них я не можу сказати, в мене не вийшло, хлопчики, в мене не вийшло. Як я можу це сказати? Я повинна це зробити, я повинна це знайти. І ми це знаходимо. Я не знаю, з Божою поміччю, напевно, поміччю ми знаходимо. Бо інакше я цього пояснити не можу. Як ми говоримо з хлопцями, то отримуєш такий черговий заряд. Коли вже так ввечері часом здається, вже так хочеться, як я кажу, мені хочеться розчинитися в повітрі. Часом від безсилля, часом від втрати якихось вже там... Надій? Надій, так, да, не цілий, а надій. От, але такий поступить такий дзвіночок, поговоримо. Вчора вийшли звідси, позвонили хлопці до маршрутки, думаю, маршрутку не буду сідати, бо ж маршрутці буде погано чути. Тому йшли, я майже додому дійшла, ми говорили. Говоримо годинами іноді. Так, говоримо, і просто от про такі якісь буденні речі, тому що вони там часом навіть не треба говорити, часом треба просто послухати. Нема такого, щоб хтось сказав, ой, нам тут так тяжко, ми вже хочемо додому. Вони такі щирі, але... Що саме головне, ви знаєте, ми відчуваємо, напевно, від того, що ми їх любимо, ми відчуваємо їхній біль. Вони для нас найрідніші люди. І кожен раз після розмов з бійцями я не можу стримати сліз. Я при них ніколи при розмові стараюсь не плакати, але коли я кладу слухавку, я не можу стримати сліз. І я думаю, що якби бачили велика кількість людей, як ми хочемо і намагаємося допомогти, і наші ці сльози, можливо, би вони нам більше допомагали.
можливо, вони би відчували нашу цю спорідненість і наше це єдинство з хлопцями. Бо ми єдині, ми реально єдині. Ми один фронт, вони і ми.